Церква вечірні, і ми вступили в день нашого особливого свята, Дня Покрови Пресвятої Богородиці. Дня, коли ми вшановуємо відвіку спочилих героїв, які, віддавши себе під опіку Пречистої Матері, боронили нашу землю. Це день гордості за наше минуле і водночас день суму. До цього суму долучається і сум за тими безвинно загиблими жертвами, яких поминає сьогодні Україна, жертвами катастрофи на Дніпропетровщині. Я пропоную перед тим, як почати панахиду, вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Слава Ісусу Христу, Ваше Високопресвященство, Всечесне Отче, дорогі брати і сестри, пані і панове. Ці осінні дні ми згадуємо жовтень 1942 року, коли Українська повстанська армія здобула перші перемоги над окупантами на Волині. Ці перемоги засвідчили появу силу, здатної стати на захист свого народу, землю якого намагалися підкорити вороги зі Сходу і Заходу. І де б не жили українці в цілому світі, повсюду всі дні вдячністю приходять до пам'ятних місць, що нагадують про подвиг воїнів Української повстанської армії, аби пригадати героїку тих давніх днів, здобути з тих спогадів джерело для своєї наснаги, помолитися за вічний спокій воїнів, загиблих за Україну, за наш народ. Нашу спільну молитву очолить архієпископ Харківський Полтавський Ігор. Разом із владикою служить настоятель Свято-Дмитрівського храму отець Віталій Тубак. Співаю хор Свято-Дмитрівського храму. Благословений Бог нам, правди дні повсякчас і на віки річні. Сину Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвятай Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий глянь, ісцілі нам очі наші, і мене погоради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний паде нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. От Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Ти душа
і Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні згадуємо події 42-го і наступних років. І водночас переживаємо свою причетність до них через всю болючу історію України, що настала згодом. Так було багато прикладів зради, непослідовності, багато було відступів, але завжди з нами лишався подвиг тих, хто йшов на бій, думаючи про майбутню державу, думаючи про своїх ближніх і не думаючи про те, чи йому самому вдасться жити в цій державі. Приклад жертовності. Ось те найдорогоцінніше, що залишили нам воїни Української повстанської армії. Приклад цей неможливий без тієї християнської основи, на якій виростала їхня свідомість. Скільки б не пробувало ліберальне суспільство повторити цей подвиг, йому цього не вдасться. Він виростає лише на основі тих євангельських зерен, які посіяні були сівачем Богом. Молимося сьогодні за спокій їхніх душ. Душ тих більшості своїх невідомих героїв, які клали своє життя, повторюючи слова молитви, віддаючи свою душу в руки Богові і водночас пам'ятаючи, що декалог починається із максими. Здобудеш вільну українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Молимося за те, щоб їхній християнський досвід лишався із нами у наших непростих часах. В часах, які не мають тієї прямої і безпосередньої боротьби, того протистояння, яке панувало в Україні в 42-му році. Але тим не менше, а може навіть ще більше, ніж в 42-му році, потребують у кожного з нас зречення своїх амбіцій. Потребують таланту жертовності, потребують пам'яті про те, що твій ближній – це твій побратим, соратник. І борючись за Україну, ти борониш не якісь абстрактні ідеали, а людей, які стоять довкола тебе, яких ти передусім повинен навчитися любити і шанувати. Каже цей болючий і багатий досвід героїв Української повстанської армії допомагає і нам з вами, дорогі брати і сестри, долати свої життєві перешкоди. Хай буде нам натхненням у нашому житті.